пішла оглянути, що там таке. Привіт. Ось, 125-й клас. Дуже класно. Ми якраз для вас кошти збираємо. А ви з якого батальйон? Всім доброго ранку. Друзі, долучайтесь, будь ласка, до збору, тому що я збираю на 125-ту бригаду 218-й батальйон на ремонт автомобіля. Ти транс? Серйозно? Реалі? Оці бачу, так. Ну, ти що? Блін, де всі мої модератори? Я не поняла. Докажи, я тобі нічого не збираюсь доказувати, маленький. Виходиш нафіг з трансляції на всі чотири сторони, поняв? І ніколи сюди більше не заходиш, все. І питання знято, і тобі легше, і мені. Я сьогодні не на роботі, так що... А ти знаєш, хто? А ти вали звідси просто. Все, бережи себе, гарного дня. Так, люди, долучаємося до збору, вас 62, тапаємо по екранчику, добуваємо цілі, давайте. Будьте активні зранку, що всі, ще сплять? Я не поняла. Буду показувати, що я чищу таки бурячок. Шкрабити не буду, бо зараз руки всі будуть. Ой. Блін, де буду поставити телефон, то мені так не подобається той вигляд. Ну, ладно. Буде тут. Ой, дякую, хтось гроші скинув. Дякую. Збираю кошти на ремонт автомобіля для 125-ї бригади. І було б добре, чим швидше те питання закрити. На зміну пола. А ти впевнений в цьому, що кошти я збираю для себе? Перш ніж говорити. Я ні одної гривні не потратила з тих, що я збирала, ні одної на себе. Всі кошти я зразу перераховую. Не переживайте. Я заробляю на себе, мені цього достатньо. Я розумію, що зараз довіра людей падає. Але типа, блін. У мене не треба збирати. Так, борщ червоний. Але, до речі, буряк такий собі вже, якщо бачиш. Ой, та нема за що, то я вам бачу. Що то має бути? А мама ще не давала? Ні. То давай пару минут, ти мені картоплі перед принеси. А борщу тоді хто зварить? Нема що говорити. Де я, будь ласка? Де? Там, де вчора ми купали. Мама що робить? Мені ще? Де пів ведра? Ні, мама вже пішла на роботу давно. Львівська область. Може, порив загріти? Будь ласка, та... я зараз дам. Ну, будь ласка, піди принеси картоплі. Я так тобі... не хочу йти. Да. Я теж не хочу йти, ну, але, блін, борщ щось треба варити. Іди принеси, давай. Так, такі-то справи, розумієте? Давайте, долучайтесь, будь ласка, до збору. Нашим хлопцям треба вашої допомоги. Діду, ну йди. Давай, будь ласка, піди. Він мене слухає. Ну, давайте знайомитись. Ви звідки? Чергування класно. Біла церква, нічого собі, класно. 72-га бригада, нічого собі. Ну, бережіть себе. Ой, дякую. Давайте трояндочки добувайте цілі. Дякую. Ой, блін, так різко впав актив, що капець. Що це таке стало? Дякую.
Дякую, хлопці.